Павло Боц – він відомий український художник і скульптор, але з початком повномасштабного вторгнення. У свої 65 років фах змінив на однострій і зброю. Я старий мисливець, вийшов своїми собачками погуляти і побачив, як їде танк з нашими хлопцями. Хлопці сиділи на броні і просто так курили цигарки, підняли мені руки, помахали рукою. Ну, я пішов, взяв свою зброю особисту мисливську. Спершу разом із поліцейськими патрулював вулиці, а потім доєднався до добровольчого формування «Воля» у Києві. Перші бойові завдання отримали десь 26-го числа. Це були блокпости, охорони військових складів, ешелонів, боєприпасів, перевантаження, передачі в ЗСУ. І з цього часу ми набрали 17 об'єктів, охороняли їх в Києві. Там були і артилерійські склади, і склади боєприпасів. Дуже багато об'єктів було, а хлопців, яких ми міняли, йшли на фронт, готувалися і уходили прямо під Ірпінь воювати. У Сергія Філіпова, який сформував цей добровольчий підрозділ, за спиною є бойовий досвід. 2015-го був заступником командира батальйону «Донбас» та пройшов чимало боїв на Сході. Його та інших досвідчених у військовій справі людей у перші дні повномасштабного вторгнення об'єднало бажання боротися проти російської орди. Коли почалася війна, я звернувся до Національної гвардії, але мене на той час не взяли і також не брали, потім відмовляли. Да, тому, коли постало питання, як можна взагалі свідомому українцю долучитися до опору російської агресії, то ми з'єдналися поруч і організували батальйон. Добровольчий батальйон «Воля» робили ту роботу, яку військові частини частково не роблять. Чому? Тому що більшість наших збройних сил, вони що роблять? Вони воюють, вони захищають нашу батьківщину на передовій. А тут їхні функції, в тому числі, заміщають добровольчі підрозділи, такі як наш батальйон «Воля». Його формують цивільні та військові, що мають необхідні бойові навички і прагнуть застосувати їх у боротьбі проти агресора, але не можуть бути призвані до війська за станом здоров'я чи віком. Утім, у складі цього добровольчого формування, окрім охорони об'єктів у Києві, знищували шахеди у небі над Києвом. Знаючи навики мисливства, полювання за качками, от бачите, от на нашій автівці от така от стоїть турель, така от мішень. І ти виставляєш попередження, дивлячись на швидкість руху, і за рахунок цього попередження збивається цей шахет і все. Збивали? Ну, збивалися, і, звісно, наш батальйон збивав. Це зброя, яку нам видавали, вона 44-го року випуску, як то кажеться, пенсіонер, але два тижні тому він ще стояв на бойовому чергуванні і захищав небо Києва від шахедів. Досить влучно стріляє, і були результативні застосування його на бойовому чергуванні. Так само кулемет ДП-27, або як в народі його називають, Дігтярьов, теж хлопці навчені, і він виступав на бойовому чергуванні як допоміжний. Оці пристрої, це вже люди за або самотужки, або за власний кошт, або за рахунок волонтерів. Уявляєте, самостійно, 2 роки, забезпечуємо себе, техніку купуємо, зброю лагодимо, ремонтуємо, харчі самостійно добуваємо, форму купуємо і за це нічого не вимагаємо. Ми весь час вимагали одного – дайте можливість захищати Київ. Ну, чомусь вирішили, що ми не потрібні. Ту зброю, що видали від держави, бійці мають здати, бо з 1 січня цього року вийшов наказ про розформування цього та ще 2 добровольчих формувань у Києві. У ДФТГ «Воля» очікують пояснень такого рішення. До командування ТРО та Офісу президента надіслали відповідні звернення. «П'ятий канал» також спрямував інформаційний запит до сил тероборони. Тільки-но отримаємо відповідь, оприлюднимо її. Бійці ж цього добровольчого формування уже завантажили в автівку зброю, видану державою, аби відвести її на військовий склад. Невелика частина бійців із ДФТГ «Воля» таки спробують доєднатися до ЗСУ. Втім, більшість із них не призовуть. Зараз залишилось 300, майже 300 чоловік, і реальні з них можуть піти на фронт, ну, чек 20-30. Дехто вже підписує контракти, готуються, але ж вони там йдуть ті підрозділи, де потрібно здавати нормативи за станом фізичного здоров'я, психологічного. Там дуже довгий шлях, я не знаю, скільки їх пройде туди. Ну, а інші залишаться тут. Лідія Середюк, Олексій Іванченко, 5 канал.
4 дні фільмували життя абсолютно сторонніх людей. З'явилися нові деталі про те, як відбувалося стеження за всіма членами команди «Бігус.Інфо» під час новорічного корпоративу. Про це повідомляють на ютуб-каналі проєкту. Нагадаю, що ресурс «Народна правда» виклав відео, на якому співробітники проєкту розслідувань вживають заборонені речовини в готельному комплексі. За журналістами стежили, в їхніх номерах встановили камери. Виявилося, що заброньовані командою номери за день до заїзду зняв інший чоловік. В ці кімнати заселилися близько 30 людей, серед яких було багато чоловіків. Вони назвали себе офісниками, сказали, що в них корпоратив. Під час так званого святкування поводилися підозріло. Коли до них заходили офіціанти, офісники замовкали. Згодом після виїзду команди «Бігуса» в номери заїхала інша група чоловіків, імовірно, щоб зняти камери. Після того, як ми виїхали, в комплекс дзвонить якийсь новий похмурий і знов бронює всі наші номери і сауну. Там є прикольні моменти, про які я поки не буду розповідати, але є два важливі акценти. По-перше, на таку кількість заброньованих номерів приїжджає лише пара гостей, але вони беруть ключі від всіх номерів. Ну, коротше, чисто познімати встановлені камери. Але головне, частина номерів вже були кимось зайняті, тому вони не змогли одразу в них потрапити і забронювали їх лише на через 4 дні. І сауна теж вже була розписана, тому що це передноворічний період. Тобто, 4 дні ці фільмували життя абсолютно сторонніх людей. Найбільше з часів холодної війни навчання НАТО стартують наступного тижня. За сценарієм армійці відбиватимуть потенційний напад Росії, повідомляє видання Bild. Вишкіл відбуватиметься в Норвегії та, можливо, у Литві й Угорщині. Участь у ньому візьмуть 90 тисяч військовослужбовців з усіх країн-учасниць Альянсу та Швеції. Зокрема, Німеччина відправить 12 тисяч солдатів, а також 3 тисячі транспортних засобів і 30 літаків. Велика Британія надасть авіаносець та кілька винищувачів F-16. Передає видання. Головний командувач Збройних сил НАТО Крістофер Каволі підтвердив початок навчань. Проте не назвав конкретно, про яку державу йдеться в сценарії вишколу. Головна мета тренувань – відпрацювати розгортання національних і багатонаціональних сухопутних сил у разі нападу ворога. Триватиме вишкіл до травня. Альянс продемонструє свою здатність посилювати Євроатлантичний регіон за допомогою перекидання військ із Північної Америки. Це підкріплення відбудеться під час модельованого сценарію нового конфлікту проти майже рівного за силою супротивника. Steadfast Defender 24 стане наочною демонстрацією нашої єдності, сили і нашої рішучості захищати одне одного, наші цінності і міжнародний порядок, заснований на правилах. Росія може напасти на НАТО найближчі 5-8 років. Це припустив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він зазначив, що попри те, що це є припущенням, він довіряє своїм військовим експертам. Пісторіус додав, що цією заявою він хоче розбудити суспільство і закликати Збройні сили бути готовими до війни. Свою думку він підкріпив погрозами з боку Росії, зокрема на адресу країн Балтії. Напередодні німецький міністр запропонував оновлену систему військової служби. До оновлень входить дозвіл на військову службу для громадян не з Німеччини. Також він впевнений, що фінансових можливостей для захисту країни достатньо. Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg. У новому пакеті санкцій очікується поновлення чорних списків та оновлення торговельних обмежень. Попри те, для Росії ускладнюватиметься можливість уникати санкцій через європейські компанії та треті країни. Презентувати нові обмеження планують до 24 лютого, другої річниці початку повномасштабного вторгнення. Попри це, йдуть обговорення щодо створення нового фонду для військової підтримки України. Завдяки ньому країни ЄС хочуть оновити теперішній механізм надання допомоги, який називається Європейський фонд миру. За допомогою цього фонду країни-союзники отримують компенсацію за надану Україні зброю. Бюджет цього фонду ухвалюється одностайним рішенням Союзу. Напередодні Європейська служба зовнішніх дій запропонувала надати фонду 5 мільярдів євро. Проте це рішення не було ухвалене.